6,5 тисяч кілометрів, 27 днів, 6 країн. Подорож, яка запам'ятається на все життя. Ми живемо у нашому універсалі та прямуємо до океану. Приємного перегляду! Для кращого відчуття, як це жити та подорожувати універсалом, ми перенесемось спочатку на 18-й день подорожі. Наше ложе. Для мене тут взагалі дуже комфортно, бо я отак собі сідаю і мені прекрасно. Взагалі, просто чудово. Я не знаю, я тут влажу прекрасно. Якщо якийсь дощик чи сонце, я навіть тут можу далі сісти. Отак. О. І в мене тут подушечка, і я собі можу отак сидіти. І отут Андрій може лежати отак і щось там робити в себе в ноуті. Спати ми отак спимо. Спати в машині – це взагалі такий кайф. Я не знаю, я себе всюди почуваю настільки вільно і спокійно. Якось, бо мій дім – моя крепость, да? От дійсно. І всюди відчуваєш себе як вдома. Для того, щоб вночі було не дуже жарко, але й комарі не потрапляли, от ми купили такі сіточки. Можемо відкрити на стількічко віконце, і нам потрапляє свіже повітря, а комарики – ні. Піді мною знаходяться продукти, які готові до вживання, і ми можемо в дорозі їх їсти, щоб я могла їх доставати, там соки, вода, всяке таке. А в Андрія позаду найцікавіше. Холодильничок, який замикається на ключ. Він працює від прикурювача в машині, і тому під час дороги він постійно працює. Класно. І ще в нас є дуже важлива штука. Дешева штука. Це душ. Просто такий кранік тут, але ми вже зрозуміли, що він набагато економніший, ніж просто так з бутлів обливатися. Дійсно, щось воно та й робить. Сюди вміщається 20 літрів води, залишаєш його на сонці, і воно нагрівається, і треба бути навіть обережним, тому що якщо воно цілий день на сонці, воно стати може окропом. Більше деталей покажемо вже у хронології. А поки повернемось на самий початок. Перші 4 дні ми дозволили собі побути лінивими туристами і просто відпочити на морі. Частину Німеччини, Нідерландів та Бельгії проїхали майже без зупинок, адже якнайшвидше хотіли дістатись до моря. 4 години і ми у Франції, а саме місто Дюнкерк. Я думаю, кожен чув цю назву, тому і нам було цікаво сюди заїхати. Ми поступово рухались на південь в сторону океану, щоденно не кваплячись, змінюючи картинку за вікном. Як завжди, шукаючи місця для ночівлі через Google карти, нам випадково натрапила знайома з дитинства назва. Сьогодні вже 5-й день нашої подорожі. Ми знаходимося у Франції, і позаду мене знаходиться відомий Форт Боярд. Обов'язково заїдьте сюди, якщо будете у цих краях. Тут велика безкоштовна парковка неподалік, ресторанчик та сосновий ліс. Запах дуже нагадав наш український Крим, а Форт Боярд переніс у часи дитинства, ще коли ми усі з захопленням дивились по телевізору, як відомі люди бігали по форту, виконуючи різні завдання. Я думаю, ви розумієте, чому ми не використали ту саму мелодію, хоча при назві Форт Боярд вона вже грає в голові.
Виїхали ми трішки запізно, оскільки пішли ще на пляж. Дорога у нас зайняла близько 6 годин, звісно, зупинками на перекуси. Ми під'їхали вже майже до кордону з Іспанією, але ще вирішили тут переночувати, тому що тут легше десь ночувати на безкоштовних парковках і ночувати в машині. Але не все так просто. Тут дуже гарно і видно, що міста такі вже приморські, і вони такі багаті, такі гарні, такі розкішні, такі всі доглянуті, дуже гарно. Але з парковкою складно. Не знаю, чи ми будемо тут залишатися, але тут так гарно. Тут собачки, хоча тут не можна собачок. То можна тут і можна ночувати, хоча не можна. Тут вже більше така місцевість гірська, скеляста, так вже цікавіше стає. Бо вже трохи набридло їхати по всьому плоскому. Доброго раночку, ми виспані, помиті, чистенькі. Ночували сьогодні все-таки в кемпінгу. Приїхали вночі, вже все зачинено, але ми знайшли місце, стали, переночували, помилися гарненько. Зранку вже підійшли, заплатили 37 євро, але так цікаво, що ніхто так цього не контролює, і можна було просто переночувати, все свої справи зробити і поїхати. Так, але ми чесні люди, і щоб у нас совість була чиста, нормально. Ми знаходимося на такому гарному пляжі, і він так пахне, але ми тут вже не будемо купатися, бо ми такі чистенькі і пахнючі. У нас сьогодні з'явилася ще одна нова справа, нам треба поїхати в банк якийсь французький, тому що в нас вчора була така ситуація цікава. Стали на заправці, бо нам треба було в машину залити AdBlue. І поки я десь там ходила, я повертаюся, Андрій вже з якоюсь жінкою щось там розбирається, щось там перекладає. І кажу, що таке? Каже, там машину царапнули. Я думаю, та як це? Я ж тільки відвернулася. Там зовсім трошки невеличко, але вона каже, ну все, визиваємо страховку. Ми такі, та добре, да. Але це дуже довго було би, бо це все в Європі дуже довго триває. І ми спішили, і там невелика царапина. І у нас машина теж якби не ідеальна була перед цим. То договорилися, хай вона нам дасть 80 євро, та і ладно, вже ми заполіруємо потім самі. І вона така, хорошо, дивимося, бере щось, відкриває книжку чекову і пише нам чек. І ми такі, що з цим робити? Коротше, дуже цікаво. Ну, як ми дивились в фільмах, це все легко. Приходиш там в банк чи кудись, і там чек просто тако даєш і все, і там забираєш гроші чи що. Ну, поїдемо сьогодні в цей банк, від якого цей чек виписаний, і будемо якось розбиратися. Просто французи мало хто знає англійську. І ми тепер теж мало знаємо англійську, бо ми говоримо німецькою. Це взагалі нам тут не допомагає. А французи реально, вони не знають навіть англійської. Сподіваємося, наступний раз ми вже будемо купатися в Іспанії, тому що нам залишилось 25 кілометрів, так що в дорогу. Take it to the sky. I wanna take your body, oh. You got the rhythm that I like. I wanna take your body higher. I wanna take it to the sky. І, як то кажуть, музика недовго грала. Porque seguramente que le estoy llamando a ti. Seguramente me llamando a ti. ¿Qué? Не все так просто. Щось нам перекладають тільки для таблеток. Кажуть, що нормально все з гальмівними.
Добрий вечір, студія. Ми в Іспанії. Андрій каже, що це не океан, але виглядає як океан. Не знаю. Ми готуємо уху. Ну, вийшло так, що я готую, хоча на мене це зовсім не схоже. Андрій каже, розкажи, як ти, я тут готую уху. Я думаю, боже. Ну ладно, я готую уху. Ми забули вдома лавровий листочок, але Андрій знайшов лаврове дерево, і тепер в нас є лаврушка. У нас сьогодні було багато пригод. Я була в банку французькому, хотіла отримати гроші за той чек, але мені сказали, що це треба звернутися в наш банк в Німеччині. І потім що? У нас висвітилася помилка в машині, що треба вже замінити гальмівні колодки і диски. І ми вирішили звернутися в Іспанії в якомусь селі до механіка, спитатися, скільки це буде коштувати, тому що тут має бути дешевше. Ми знайшли механіка, і він такий маленький, смішненький іспанець. Не говорить англійською, ніхто не говорить англійською, я не знаю, і ця французька жінка не говорила, ця, що це чек дала, і він не говорить. Ну, якось ми там порозумілися з перекладачем, нам перекладає щось таблетка, що це тільки таблетка. Коротше, ми поняли, що диски не обов'язково міняти, але треба замінити потрібно замінити гальмівні колодки. Але він каже, я не бачу проблеми, все там нормально. Ми такі, та й слава Богу, бо це чекати, щось треба було би все одно. То ми вже поїхали далі. Заїхали по дорозі в це прекрасне місце, пляж Сан-Хуан. Дуже гарне, там така бухточка прекрасна, але туди спускатися, там наверху тільки парковка, то ми так туди полюбувалися, познімали з квадрика, дуже гарно, дуже прекрасно. Але я так хотіла на моречко, а приїхала на океан. Бо я ж ці 6 днів особо не купалася, бо була температура не дуже тепла. Та й таке. А зараз ми знаходимося просто на чудовому, божественному, ідеальному пляжі, включно з голими жінками і чоловіками. Тому що ми, як завжди, їдемо десь подалі від машин. Ну і тут починаються нудісти трошки, але нічого. Красота. Андрій запускав квадрика, і там було щось 5 хвилин ще льоту, але він вже хотів сідати. І Андрій щось підняв його, десь полетів. Я така вже собі не дивлюсь, що там, як завжди. Там ще й сонце. І тут така розвертаюся і дивлюся, якраз голі люди, і чоловік так голий сидить, повністю так все розставив. І над ними квадрик, і я кажу, о, прикол. А вони, запустили квадрик над собою і самі себе знімають, так странно. А потім Андрій каже, а де наш квадрик? Я кажу, та я не знаю, він ж десь там полетів собі. Андрій шукає, оказується, що це ми туди полетіли, прямо над цими людьми, дуже близько, низько. Оце все, Боже. І квадрик розряджається, Андрій його забирає, знімає. Ну, тобто, виглядало так, як ніби Андрій якийсь маньячина підняв його, просто повисів над голим мужиком і все. Більше нічого не зняв тут, нічого. Андрій, я встала, зробила вигляд, що я його не знаю. Мало би вже пахнути ухичкою, але пахне мокрими собаками, бо тут собаки купаються. Тут, до речі, заборонили собак, і дуже багато людей скаржаться в Google картах, бо це взагалі дикий пляж. Тут просто така стихійна парковка, без асфальту, без нічого. І ми так їдемо, я не знаю, 3 кілометри, напевно, їхали, і все заставлено машинами, дуже багато народу. Причому, що тут небагато. Класне місце просто дійсно. До нас тільки що прибігли собачки, 2, і так щось вона мені показує. Я думаю, що вона мені показує? А вона бере в рот якусь маленьку чорну паличку, вона бігає і показує, щоб я кинула. Ну, їх було 2, цих собачок, і вони так гралися і приносили. Абсолютно чужі собачки. І от взяли і заборонили їм сюди вхід. Але прийшов вечір, і всі прийшли з собачками. Ну, це дійсно якось обідно, тому що люди пишуть, що 20 років сюди їздять з собачками, класний пляж. Це ж дикий пляж. І заборонили уряд, і прям штрафи. Ну, якось дійсно неприємно. Ну, чого їх забороняти? Подивіться, які вони хороші. Вони такі лапочки. Оп. Це прикол. Іди сюди. Це та сама? Вона цей прикол прийшла.
прийшла, настяла на замки, які діти робили. Це прикол. Нам спочатку треба промити взагалі-то рибку. Нас же тут ти все... промий, типу, вже, щоб я знімав вже. Зараз я промию. Руки ти миєш там? Ну так, да, спочатку руки. І вже За уха з собаками має бути. Ти стоїш задом до заходу сонця, там так гарно. А я поки помию цю рибу вонючу. Награлися з собачками, можна і далі уху робити. Диви, як файно, боже. А коли лаврушку кидаємо? Вже кидаєте, ну треба. А ти, може, помити її би треба було би? Чи ти її зірвав з чистого листочку? Може воно обіцяне. Ну, звісно, обіцяне. Ну витри таке, ну в кипяток, яка разниця. То я не знаю, може, то, що це потім в цей пихати собі в горлянку. Боже, якщо ми лишимо ці звуки, це жесть. А ми так і лишимо. Блядь, прийшов голий мужик, я налякалася. Андрій, ти що так заглядаєш? Давай кидай ще одну. Яке? Ще одну лаврушку? А ти мужика знімаєш на фоні? Да? Ні. Добрий ранок. Наш же сніданок на березі моря, біля машинки. До нас вже приходила собачка, ми вже з нею грались. Так класно. Ми ще маємо проїхати 2 дні. Тобто в нас ще сьогодні одна ночівля перед готелем у Порто. Тому що ми вирішили, що на мій день народження ми будемо в Порто, відпочинемо, будемо пити Порто Тонік. Нам порадила сусідка дуже. Ми тут зараз не самі. Лишилось кілька бусиків, вже кілька і поїхало. Багато з собаками, я не знаю, де вони тих собак тримають, такі всі тихенькі. Та й все, смачного. Ми приїхали, незважаючи на всі заборони, на всі показчики, що тут не можна машинам їздити. Таке чудове місце. Тут природній фонтан, зазвичай. Коли море не таке спокійне, як зараз. Але незважаючи на це, тут неймовірна природа. Таке все гарне, дуже багато каміння, скал. Ми тут зустріли багато іспанців. Вони дуже багато говорять, а ми нічого не розуміємо. І ці звуки цієї води, яка десь там проходить, такі глибокі. Дуже прикольно. Стало частіше. Ніби підходить, так? Да? Такий звук, оце взагалі, да.
Ми приїхали на нове місце ночівлі. Це дуже класне місце. Воно розраховане спеціально вже нарешті для будинків на колесах. У нас рахуй будинок на колесах. Тут можна ночувати не більше одної ночі. Іспанія така гарна. Ми скільки проїхали гарних місць, пляжів, скель. І тут кожен пляж такий розкішний, і такий колір води. І хоча зараз накрапає, це взагалі нам не псує настрою. Так гарно. Дуже багато гортензій, росте прямо при дорозі. Така краса. І будиночки всі такі милі, примилі. Що ще сказати? Нема слів, одні емоції і враження. Оце красота тут! Боже мій. And the sharpness of your thorns so vibrate in the imperfections. In the pain, there's something real. All that anger so concealed. Still, you're lost in how to feel. Just let me hold that severed world. The pieces feel so cold. All the tears won't bring it back to life. But hate will always grow. There's a beauty in the way you lay, and the way your color fades. You stand out now with your imperfection. Oh, it was never meant to fall apart. It was not supposed to cause us harm. But these days, all I do is wonder, is it better now that we can start again? 'Cause in the pain, there's something real. All that anger so concealed. Still, you're lost in how to feel. Just let me hold. Oh. Ми прямуємо в Порту, залишаючи за спиною узбережжя Іспанії. Дорога веде нас через зелені гори та безкраї пагорби, де кожен кілометр відкриває нові краєвиди. Тут відчувається справжня свобода дороги, коли важливий не лише пункт призначення, а й сам шлях. Ми їхали і нарешті приїхали. Ми в Порто. Поки що враження незрозумілі, бо багато, вже зачинено багато що, але багато де все помальоване, таке графіті, таке собі цікаве. Ми йдемо до вокзалу, він має бути гарним, і ми також біля церкви, вона також старовина. Цікаво, в них тут архітектура така з плитками, з керамічними цими всякими мозаїками, автентично виглядає, цікаво. Ну, перше враження було, що ніби це маленька копія Барселони. Така зменшена, трошки збідніла така трохи, бо ми їхали сьогодні ще вдень, нам ще все було видно. Ну, такі собі райончики, дуже вузенькі вулички. Ну, цікаво. Ми класно поселилися з парковкою, сніданком на 2 ночі, відпочинемо трошки і сподіваємося, насолодимося Порто. Amanhã será momento exaltante. Esperamos tanto Літак tempo летить. por isto. Finalmente vamos revê-los. Amanhã pegamos na estrada sem saber. Já imaginava os bons momentos que íamos viver.
Estou ansioso por lá chegar, desfrutar de instante. Мені перед цим було схоже це на Єгипет, але зараз взагалі якісь такі вайби африканські, не знаю, марокканські. Quando sentes que a vida está em suspenso, que a esperança se esconde muitas vezes na escuridão, mas que tudo isso faz sentido, pois desenhou teu futuro, no qual te encontras hoje. Тут така атмосфера, ніби тут всі накурені, чи п'ють і тусять, якийсь такий ух. Але може то, що ми вийшли просто ввечері, ну вночі, прямо зараз майже 10 година вечора. Ну дорослих людей я не бачу, така вся молодь. Ну може так всюди. Ми ж просто вже старші люди, от вже 30-ка на носі, то вже все, ми так пізно не виходимо, ми вже спимо в свій час. Коротше, такий прикол, я стою і якийсь чувак щось, типу, до когось чіпляється. Ну, видно, щось там, ну, не хороше, я не знаю, може гроші просить. І я показую Андрію щось, дивишся, і я тако відходжу від нього, а він прямо біля мене. І Андрій йде з камерою, і він йому пакетик пхає з порошком. На самій людній вулиці. Ні, ну правильно, бізнес тут в нього йде вгору, бо тут дуже багато людей. Але, блін, так відкрито. Нам сусідка наша німка дуже радила в це місто. І взагалі багато німців нам сюди радили. Зрозуміло. Quando sentes que a vida está em suspenso, que a esperança se esconde muitas vezes na escuridão, mas que tudo isso faz sentido, pois desenhou o teu futuro, no qual te encontras hoje. Ми з дороги, дуже голодні. Думаємо, зараз десь поїмо, але вже занадто пізно, кухні вже всі зачинені. Ну, ми тоді взяли вже портотонік нарешті спробувати. Прикольно. Виявляється, це ж коктейль портвайн. Це тут придумано це все портвайн. І по цій річці Дуро, чи як вона називається правильно, її перевозили в оцей портвейн, виходить. Портвайн. Прикольно. І це його тоніком заливають, виходить портотонік. Так просто. Кухня вже була зачинена, але ми кажемо, може хоч є щось приготоване, там, ну, десерти, да, можна брати. І каже, може щось, якісь снеки. Вона каже, снеки? Така, ага, да, можна, я принесу, да, хорошо. І принесла нам цю сосиску, яку самому треба оце крутити і готувати. То я думаю, може хай нам ще щось принесуть сирета, і ми все тут приготуємо саменькі, та й що нам? Sentes que a vida está em suspenso, que a esperança se esconde muitas vezes na escuridão, mas que tudo isso faz sentido, pois desenhou o teu futuro, no qual te encontras hoje. Mas amanhã a vida não será a mesma ao acordar. Mas amanhã a vida não será a mesma ao acordar. Mesmo ao acordar. Я забираю свої слова назад. Порто дуже гарне місто. Такий ще місяць взагалі нереальний. Ми спочатку подумали, що це якась лампочка може. Цікаво, що португальською дякую буде обрігадо. Цікаве слово обрігадо. Ну, прикольно. Ми вже так хочемо спати. Так незвично буде вже спати, певно, в готелі, на ліжках. Це ж ми всі ці дні ми спали в машині. Класно, нормально, вік ще дозволяє, далі подивимося, не знаю, як буде, може я вже не зможу так. Але класно. Класно подорожувати в машині. І дуже зручно, що у нас машина універсал, Volkswagen. І така машина всюди проїде, тому що багато де обмеження 1,80 м. І вже кемпери не можуть заїхати, буси не можуть заїхати деякі. І все це заборонено. А нам доступно дуже багато місць, дуже гарних, що для ночівлі і для відвідання.
Ми зараз знаходимося біля мосту, на який вчора дивилися вночі. Він дуже гарно світився, але рівно о 12-й годині він вимкнувся. Ми вже дегустували вино у кількох місцях. Так класно, така дійсна атмосфера, ціни дешевші, дуже багато де. Здебільшого, я думаю, що лише готівкою можна розрахуватися. Сьогодні не дуже жарко, вітерець, дуже багато туристів, тому що саме мешканців Порто всього 240 тисяч. Чи 250 тисяч. Ми вчора куштували Порто Тонік, але Андрій не любить тонік, того ми сьогодні п'ємо виключно вино, чисте вино. Підходить до нас один з хлопців і каже: прошу 1 євро за відео, за вигляд, за те, що будемо стрибати. Я кажу: ви будете стрибати, мій друг буде стрибати. І він ходить всіма з кепкою і просить 1 євро. І нам дуже цікаво, буде він стрибати чи ні. Що це за, думаємо, така цікава. Атракціон для туристів, я не знаю. Каже, що ми робили в Порто? Час стояли і дивилися, як збирають гроші. І думали, стрибне чи не стрибне. О, буде. Так, це в них спеціально така ця. О, я пропустила! Я пропустила. Gotta live it your way. Ми щойно були в цьому закладі позаду мене. Було дуже смачно. Вся португальська кухня, але вона більше як дегустаційна. Бо невеличкі порції ми не наїлись, але дуже багато чого спробували. І дійсно все дуже смачне. Але таке враження, що ми тільки розпалили свій апетит. Все було смачно. Ще мене привітали з днем народження. Також приємно. Потім ми відправились до парку під назвою Сади Кришталевого палацу. В загальному нічого особливого, але павичі та півні зробили наш день. Керамічне оздоблення будівель практично на кожному кроці, що виділяє його серед усіх міст Європи. Ми просто гуляли містом, не пропускаючи жодного закладу, але пропускали через себе по 1-2 коктейлі. На нашу думку, 2 днів у Порто замало, хоч воно і невелике. Потрібно просто звикнути до ритму, адже тут таке відчуття, що ніхто нікуди не поспішає. А у цьому ресторані, до речі, Джоан Ролінг писала свою першу книгу «Гаррі Поттер та філософський камінь». Не дивно, адже місце і саме місто надихає на створення чогось креативного. День у Порто підходить до логічного завершення. Все-таки тут дуже класно. Це таке атмосферне місто. Тут відчувається оцей відпочинок, якісь танці, музика дуже атмосферна. Архітектура така, вона дуже стара, зате відчувається якась оця самобутність. Хочу сказати, що Португалія схожа дещо з Україною. Наприклад, тут також схожі хустки ми вже бачили. Потім в них один з символів – це соняшник і півник.
Класно, в них півні гуляють по парку поруч з павлінами, поруч з павичами, якщо говорити українською. І що ще ми ще бачили? І в них тут котики гуляють по даху. Ми живемо в готелі, і в нас вигляд на дахи такі плоскі. І там дуже багато котиків. Ми за один раз нарахували 11, так точно. Отже, враження в нас тільки хороші. Порто схоже на щось середнє між Барселоною, Венецією і Будапештом. Бо також якось так річка посередині. Коротше, на завтра океан, на добраніч. Сьогодні я куховар на вечерю. У нас мідії з креветками, коротше, морепродуктики. А Настя, як бачите, А мали бути океанопродуктики, бо ми на океані. нарешті ми з ним зустрілись. Дорога до цього пляжу спорту у нас зайняла близько 4 годин. Закупились продуктами на кілька днів та приїхали вже під вечір. Хотілося, звісно, поплавати трішки, але океан був холодним. У воді, окрім серфінгістів, які ловили свою хвилю, взагалі нікого не було. Захід сонця тут був неймовірним. Через бриз, який створювався через великі хвилі, все виглядало як у кіно. Ніби хтось надимив туман машиною та правильно виставив світло. Тому ми скористались можливістю і назнімали гарних кадрів. I trace the cracks on the floor tonight. Neon shadows dance in the broken light. A heart beats loud, but it's out of sync. Lost in the rhythm, I can't quite dream. The air is heavy, it pulls me in. Pull me in that twisted glow, glow, shadow glow, falling deeper. I don't know, glow, glow, shadow glow, pull me under, don't let go. Shadow glow, falling deeper. I don't know, glow, glow, shadow glow, pull me under, don't let go. Зараз ми знаходимося у місті Назаре. Зазвичай тут найбільші хвилі і всі серфери прямують саме сюди. Але сьогодні така спокійна погода, немає вітру, всі вітряки вимкнені, а може тому, що неділя. І тому тут небагато людей, серферів. Але зато багато туристів. Ми сюди дуже довго сходили, а назад підніматись буде ще цікавіше. Ми припаркували машину там, де не можна, заплатили за це 1 євро, і нам дуже цікаво, як далі буде. Назаре – це маленьке португальське містечко, що стало світовою столицею гігантських хвиль. Це місце, де Атлантика зустрічається з неймовірною силою океану і створює хвилі висотою більше 30 метрів, які щороку приваблюють професійних серферів із усього світу. А причиною такого явища є каньйон під водою. Він фокусує енергію хвиль, і саме тут, на пляжі Праia do Norte, вони виростають до небачених розмірів. А якщо трохи відійти праворуч від маяка, можна знайти незвичну печеру з діркою в даху, яку формували тисячі років вітру і хвиль.
Туди можна пройти по піску й побачити природну красу зсередини. Студія. Я, бляха, дивлюся, нема ніде. Так зносить, якщо капець. Дуже, звісно, ніхто тут Коротше, тако, не купається. кинуло камінці аж. Там ще повний рот камінців. Капець, дурненьке. А ось найцінніша локація цієї подорожі. Перша лінія океану, парковка без обмежень, майже безлюдний пляж. Тут ми нарешті відпустили час і гонитву за враженнями. Просто, не поспішаючи, насолодитися і вибрати в себе саме це. Особливе відчуття простору, свободи, вітру і сили океану. Так виглядають ідеальні будні подорожей автобудинком. Андрій знаходить друзів всюди. Це прикол. А жінка рибу ловить. Вино можна попробувати? Добрий кисляк. Але на халяву й уксус сладкий. Це не факт, що халява. Поки Андрій п'є, я буду готувати нашу мівіну. Я вже навчилася, як тут робити. Виключаєш, а потім сюди нажимаєш і від'єднується газовий балон. Будемо зараз наливати мівінку тут. О, це як так? Тобі він дав теж. Дуже дякую. Дуже дякую, ну це прикол. Ну це прикол. Ну я тобі дам мікрофон. Можна? Ну, положи. А записуй звук? Да, без палива. Ну попробуй. Já saiu um revolote assim, já saiu um revolo assim. Mandei fora, agora vou experimentar. О, слухай, може і нас зараз опоїти, потім виїде? Звук пишеться.
Ми знаходимося на мисі Рока, це найзахідніша точка Євразії. Далі тільки океан. Чесно кажучи, стоячи тут, легко повірити в те, що ще в 14 столітті люди вірили, що саме тут знаходиться край світу. Потужні пориви вітру, стрімкі скелі висотою понад 140 метрів і хвилі, які безупинно б'ються об берег, створюють відчуття дикої, первісної природи. На кам'яній стелі поруч викарбовані слова португальського поета Луїш де Камоенс «Тут, де закінчується земля і починається море». Це місце не просто географічна точка, це символ відкриттів, мандрів і сміливості рухатись далі, навіть коли здається, що далі вже нікуди. Стало рівніше. Заздалегідь у нас був знятий номер в готелі Лісабону на наступний день, тому сьогодні нам просто потрібно десь переночувати. І ми вибрали на перший погляд рандомний пляж, і лише при монтажі дізналися його історію. Лісабон пережив одну з найстрашніших катастроф в історії Європи. У 1755 році потужний землетрус, цунамі та пожежі практично стерли місто з лиця землі, забравши близько 100 тисяч життів. Саме це місце прийняло на себе перший удар. Ну ось ми і в Лісабоні, в столиці Португалії. Ми знаходимося на одній з найвищих точок. Звідси видно місто на всі 360 градусів. Так і називається ця локація. І тут дуже класно, що літаки сідають прямо над нами. І навіть видно там далі посадкову смугу. Дуже прикольно. Трошки жарко, 30 градусів, але вітерець нас рятує. Ми сьогодні ночуємо в готелі. Маємо сьогодні півдня, зараз 3 година дня, до ночі ми маємо побачити все місто. Але я вважаю, якщо ми зараз це все побачимо, кожну точечку відмітимо, все нормально. Ми просто вже хочемо їсточки і трошки жарко. Вхід сюди коштує 5 євро з дорослого, 3 євро з пенсіонерів і діти до 6 років безкоштовно. За відгуками це найкраще місце, щоб побачити все місто зверху.
Це базиліка да Естреля, дуже гарна. Наші бабушки можуть не хвилюватись, ми заходимо в кожну церкву у кожному місті. Йдемо молитися. Тротуари тут здебільшого дуже вузенькі, ніби розраховані на самотніх людей, причому ми в резинових тапочках, бо дуже слизько. Ця бруківочка, звісно, мило виглядає, але не дуже зручно. Я впевнена, що португальці з українцями дуже схожі, тому що в них такі великі порції в ресторанах. Просто прекрасно. Ми так наїлись, так чудово. Андрій переїв, а я наїлася, напилася сангрії божественної, просто почуваю себе прекрасно, чудово. І зараз ми йдемо в зелену вулицю, бо там зелені рослинки. Вони також прикрашають гільце, ставлять біля будинку, дуже прикольно. І багато таких прикрас, трошечки вони якісь такі дешевенькі, ну, але ладно. Тут всюди плитки, і навіть в глухих селах на безлюдних дорогах, навіть показчики вулиць все одно оздоблені плиткою. Але зараз ввечері дуже багато молоді на вулицях, в барах, просто переповнено. Всі сидять, п'ють, розмовляють, дуже прикольно. Наш день у Лісабоні, на щастя Андрія, вже підходить до кінця. Ми знаходимося на такій прекрасній площі на березі океану. Дуже гарна, кафешечки, така підсвіточка, все таке затишне і миле. Гарно, але ми помітили, що столиці, вони здебільшого несуть менше колориту і от їхньої цієї самобутності, тому що вони так більш європейські, більш розраховані на туристів, в них багато людей. І от ми сюди заїжджали, було дуже багато поверхівок, і враження стільки ми тут не отримали, як в Порто. Тому рекомендуємо вам їхати в Порто і пити Портотонік. Ну тут вже точно ясно, що кінцева зупинка. Це Прая да Маріна, одне з найкрасивіших місць Португалії, з неймовірними скелями та бірюзовою водою. Зверху поблизу парковки живе не один десяток котиків.
Є рент каяків та сапів, також і гарний схований пляж, до якого можна дістатись лише зі сторони океану. Загалом місце гарне, але нам, здається, трохи не пощастило з сезоном. До берега прибило багато водоростей, і вся магія цієї локації просто зникла. Парковка тут складна, заїзд взагалі не з приємних, і людей дуже багато, як зверху, так і на самому пляжі, що не зовсім схоже на наш формат відпочинку. Ми провели тут лише одну ніч і поїхали далі. Ласкаво просимо до нашого дому. Спочатку покажемо наш багажничок. Андрій дуже його хотів, бо коли дуже багато речей, постійно треба переложувати все ззаді, звільняти місце, щоб ми тут могли спати, а сумок у нас дуже багато, бо ми тут і готуємо, одяг, ну абсолютно все. Вода постійно має бути в запасі, питна і така, щоб змитися після моря, після океану в цьому випадку. Тому ми вирішили знайти такий багажничок, беушний, замовили, потім ці кріплення, не беушні, але вони того вартують. Коли ми їдемо, то машина навіть іноді трошки посвистує, бо тут є такий люфт. Тут є ключик, легким рухом. Вуаля, щось випало. Цибуля. Цибуля. Цибуля – це в нас тут продукти. Я отак стою і до всього можу дістатись. У нас займається продуктами Андрій. Тут мої речі, тут Андрія речі. Мішечки зручні купили в примарку. Прикольно. М'якенькі, того, що тут тверде би так не влізло би. Все, зачиняємо. О, пахне вже супчик. Це ми вікно закриваємо подушками іншими. І тут виходить одна поличка, потім у нас тут багато місця, тут і вода знаходиться, і речі першої необхідності. В мене, наприклад, там лежить сидр, в Андрія тут лежить пиво, крем після засмаги, туалетний папір, вологі серветки, засіб від комарів. Сьогодні ми ним скористаємося, бо я чую, тут вже вони є. Я взагалі дуже задоволена нашою машинкою, Passat B8. В неї такі розміри класні, реально все влазить. І я от можу і так вилазити, а загалом ми виходимо з тих основних дверей. А мені і так зручно. На лобове скло ми завжди ставимо цей захист. Звісно, без цього ніяк не обійтися, бо коли на вулиці 40 градусів, це просто нереально буде, якщо сонце так ліпить. Всередині можна зваритися, навіть з кондиціонером. Це обов'язкова штука, навіть не тільки для подорожей, а просто коли навіть ставиш машину десь в місті, сонце ліпить, поставив, потім приходиш і не так жарко. І вночі це нас також захищає від всяких поглядів непотрібних. І коли ми всередині лягаємо спати, у нас все зачинено, закрите, прикрите, нас зовсім не видно, ніхто нас не може потурбувати. Крім поліції. Ми ще замовили також палатку, яку можна використовувати як душ чи як роздягальню, але ми досі її не використовували. Якось ми так звикли, ми такі відкриті люди, надивились цих нудістів, і ми собі вже переодягаємося так, звісно, щоб ніхто лишній не бачив, але нормально, досі ще не знадобилось. Її можна використовувати і як туалет, але для цього треба мати ще лопатку. Лопатки в нас немає. Також у нас є з собою перетворювач, який робить з 18 вольт 220. Це можна використовувати розетку. Чайник не можна, бо ми минулий раз так зробили, і чайник все нарушив. Але класно, що в машині також є просто розетка. Тому ми ставимо там найважливіше, дрон заряджати, ноут, таке. Але також багато є роз'ємів для прикурювання, і в нас куча цих. Ми все ставимо на зарядку, ми дуже цим задоволені. Коли ми спимо, всі наші речі переміщаються вперед або в багажник, або якщо ми знаходимося в такому дикому місці, як тут, ми розуміємо, що можна багато речей лишати на дворі, наприклад, вода, яка також буде грітися зранку для того, щоб там помитися. Посуд, всяке таке можна залишати на дворі. Покривальце, яке я люблю, тому що внизу в нього є така підкладка, яка не промокаєма, і дуже класно на морі
Ну і всюди, в принципі, брати його в дорогу, тому що від землі не буде вологості. Та-да! Отак і живемо. На добраніч! Будемо їсточки супчик! Ці дні було дуже спекотно. Вдень практично неможливо було знаходитись на відкритому сонці. Без взуття по піску не походиш, тому ми рятувалися як могли. Копали яму, купались, пили холодну сангрію. Взагалі мало чого потрапляє в кадр камери, але на телефон трішки є. В пікові години дивились щось на YouTube в машині з кондиціонером. Просто кажучи, байдикували. Добрий ранок о 12 годині дня. Сьогодні 21-й день нашої подорожі. На жаль, нам треба повертатися додому. Але одне радує, що нам треба для цього десь 6-7 днів. І того ми будемо повільно повертатися додому, ще заїдемо на море чи на океан. Можливо, ще в гарні якісь місця. Будемо зараз снідати тортілією, нагріли її як смажену картопельку, та й нормально. Ми вчора приїхали на цей пляж. Пляжик симпатичний, тут така парковка з піском, але є паркувальник, який допомагає паркуватися, бо тут можна застрянути, багато валяється дощечок. І ми приїхали в день, нормально, куча машин, потім вже повертаємося на вечір, маємо ж ночувати, але дивимося, ніхто не залишається, взагалі ніхто. Бачимо, там одна машина далеко, яка зараз біля нас. І тут вночі заїжджає газель, написано «Газель». Типа кемпер такий саморобний. Вони заїхали, покрутились і поїхали. Ми такі думаємо, ні, страшно, коли один ночуєш, страшно, бо можуть і обікрасти, і може приїхати поліція, сказати, що тут не можна ночувати. А так трошки спокійніше, коли є інші машини поруч, якось нормально. І, можливо, хтось інший більше приверне увагу свою для крадіїв. І тут до нас вже під'їхала інша машина, яка все-таки невелика також, які тут також вирішили тут ночувати. І дивимося, через трошки вертається наш кемпер. І тут, щоб ви розуміли, дуже велика територія, але стає саме біля нас. Отак ми всі гуртуємося. І всім спокійно і затишно. І знаєте, що мені подобається? Що ми тут ніхто не прокидається о 6-8 ранку, бо треба йти на море, бо ж ми на морі, треба бігом, треба використовувати цю можливість, все, по максимуму. Ні, всі відпочивають, сплять скільки хочуть, в своє задоволення, бо ми вже на морі. Це класно. Ми майже об'їхали всю Португалію, від півночі до самого півдня, уздовж океану. І ось тепер дорога додому. Місця, які ми більше ніколи не побачимо такими ж. Ця дорога не просто шлях додому, це продовження подорожі, яку не хочеться завершувати. Кожен поворот, кожна зупинка – це ще один спогад, який залишиться з нами назавжди. І десь між шумом вітру і звуком хвиль ти раптом розумієш, найцінніше – це не пункт призначення, а всі ці моменти, які ми прожили дорогою. Подорож довжиною 27 днів, з яких лише 3 у стінах готелю, 6740 кілометрів доріг, понад 400 літрів дизелю, 46 годин відзнятого матеріалу і 2 повноцінні місяці монтажу. Будемо щиро вдячні за ваш лайк і коментар, для нас це найкраща підтримка. І до речі, наступне відео вже в обробці, тому до нових зустрічей!